Втім, це ще не всі хороші новини. Так президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, близько 1,5 мільярда євро прибутків від заморожених російських активів стануть доступні для України вже у липні. Зокрема, це питання планують обговорити на саміті Великої сімки наприкінці тижня. До того ж, Україна до кінця місяця отримає майже 2 додаткові мільярди євро за програмою Ukraine Facility. На додачу, фон дер Ляєн анонсувала, що переговори про вступ України до Євросоюзу розпочнуться до кінця червня. Водночас Німеччина пообіцяла передати Україні третю систему ППО «Петріот», установки «Іріс-Т» та «Гепард», а також ракети та боєприпаси. Про це оголосив канцлер ФРН Олаф Шольц. Він також закликав міжнародну спільноту активно долучатися до посилення українське ППО. Канцлер ФРН додав, що на майбутній зустрічі Великої Сімки виступатиме за далекосяжні та довгострокові зобов'язання для України. Водночас на саміті миру у Швейцарії країни-партнерки чітко дадуть зрозуміти Путіну, що підтримують міжнародне право, а значить і боротьбу України так довго, скільки це буде потрібно.